У неділю, 21 липня, біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, що на площі Незалежності, відбулось святкування 1025-ї річниці хрещення Київської Русі. Святкування розпочалось екуменічним молебенем. З промовою виступив декан Української автокефальної православної церкви Святої Софії отець Василь Саган та голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий. В урочистій програмі заходу прийняли участь хор церкви отці Василіан, керівник Любов Мурин, поет-пісняр Теодор Кукуруза, вокальний квартет «Левит», керівник Неля Мельник, хор Народного дому села Підгайчики, керівник Богдан Бойчук, акомпаніатор Роман Адамів, вокальний дует у складі Ігоря Войтовича та Ігоря Курача, чоловічий вокальний квартет церкви Миколая Чернецького, керівник Роман Вовк, хор Української автокефальної православної церкви Святої Софії, керівник Неля Мельник. Закінчили святкування піснею «Боже Великий Єдиний», яку виконав зведений хор. Програму, присвячену 1025-й річниці хрещення Русі, вела Тетяна Вітка, звукооператор Володимир Яценко. На захід завітали представники місцевої влади та мешканці міста. Смерть я.